Запоріжці. Останніми днями у інформаційному просторі почали активно обговорюватися тема оптимізації медичної галузі міста. Це питання дійсно дуже важливе, і його дійсно потрібно виносити на широкий загал. Але проблема в тому, що зараз кожен інформаційний канал трактує цю тему так, як йому хочеться. Хтось просто не розбирається і не хоче в неї заглиблюватися, а хтось взагалі навмисно спотворив факти, щоб заробити собі політичні бали. Тому хочу розповісти вам про реальний стан справ та пояснити, чому було підготовлено проєкти тих чи інших рішень. Почну з того, що оптимізація буде стосуватися не лише медичної сфери. По-перше, буде оптимізовано усі структури виконавчих органів Запорізької міської ради. А по-друге, зміни торкнуться тільки адміністративної частини цих структур та дозволять позбавитися задвоєння виконання їхніх функцій. Тобто кажучи, простою мовою, ви, мешканці та гості нашого міста, цих змін на собі не відчуваєте. Ну, хіба що не на краще. А от бюджет громади при цьому отримує суттєві заощадження коштів. А в умовах складного економічного стану для нашого міста це є дуже важливо. Що стосується медицини, то одразу скажу, що реформування цієї галузі розпочалося по всій країні ще з 2019 року. І за цей час у Запоріжжі було оптимізовано вже не один медичний заклад, зокрема, шляхом приєднання менш потужних закладів до більш потужних. Але все одно, зараз деякі медзаклади міста виконують свої функції лише на 50% і стоять практично напівпорожні. Тому ми і плануємо продовжити процес оптимізації. Що при цьому важливо розуміти? Нова хвиля оптимізації проходитиме лише на юридичному рівні. Тобто, приєднання одного медичного закладу до іншого не означає, що один із закладів закроють, чи що його медичний персонал буде розформований. Ні. Оце означає, що ці медзаклади будуть об'єднані виключно як юридичні особи, і за рахунок цього в них буде скорочена адміністративна частина, а от їхні лікарі та медсестри продовжують надавати людям медичну допомогу, як і раніше. Окрім того, говорячи про скорочення персоналу, зазначу, що зараз штатна численність працівників медичних закладів всього міста складає майже 11,5 тисяч одиниць. А фактично з них зайнято всього 10330. І у результаті оптимізації планується скорочення лише 487 штатних одиниць. І переважна частина з них – це адмінперсонал та персонал, який виконує дублюючі функції. В будь-якому разі усім людям буде запропоноване нове місце працевлаштування, адже зараз в медичній галузі нашого міста є більше тисячі вакантних посад. Також хочу зазначити, що в результаті проведеної оптимізації бюджет міста отримує економію в розмірі майже 54 мільйонів гривень. І ці кошти можна буде спрямувати саме на розвиток оцих медичних закладів, а саме на покращення їхньої матеріально-технічної бази, на придбання довговартісного медичного обладнання, на проведення поточних та капітальних ремонтів та на термомодернізацію, ну і багато інших важливих заходів. А наостанок хочу ще раз зауважити, що оптимізація ніяк не вплине на якість надання медичних послуг, а навпаки, дозволить їх покращити. Цьому сприятиме виключення задвоєних функцій, створення профільності лікувальних закладів, а також збільшення потужності як матеріально-технічної бази, так і кадрового потенціалу. І вкотре зазначу, що усі спеціалісти, які виявлять бажання залишитись працювати у медичній галузі міста, будуть мати таку можливість. Тому прошу вас не панікувати та довіряти лише офіційним джерелам інформації. А для того, щоб повністю тримати вас в курсі, кожного вечора я буду надавати вам інформацію по кожному закладу, який ми будемо оптимізувати. Прошу вас слідкувати за повідомленнями. А зараз у кожного свій фронт. А разом обов'язково переможемо. Тихої сім ночі.